Я знову випала на декілька днів. Просто мене вибило, тому що я не знаю, як це працює. Максим пішов в понеділок в садочок з Андрієм на огляд. Я потім до них підійшла. І вже в той же вечір малого піднялась чуть температура. На наступний день в нього далі в нього було 37,2, 37,7. Я пішла до косметолога, в мене була консультація. От я вам знову намагаюся записати відео. Це вже не перший раз. І так, як тільки я це роблю... Мамо, це тобі! Мене... Ну, мені не втекти. Можна я запишу відео, будь ласка? Давай ти не будеш мамі заважати. Це при тому, що я включила улюблений мультик. Ти бачиш, мама записує відео? Можна я трошки запишу і зараз прийду? Дай мені ескалатор для самоскид. Вівторок, я пішла на консультацію. Ні, чекайте. Вівторок, я сходила на консультацію до косметолога. Досить прикольно, в мене змінилася шкіра. І зараз на осінь мені знову будуть змінювати догляд. Ще декілька процедур СІЛ назначили. Максим, мама записує відео. Будь ласка, не включай цей шум. Я тебе дуже прошу. Та ні, це неможливо, це неможливо. Буде з таким освітленням в ванні, тому що, ну, це неможливо. Він мене всюди знаходить, як тільки я від нього відходжу. Це просто зараз, це ліпучка така, його до мене магнітом тягне. У мене недовго є часу, поки він зауважить, що я пішла. Сходила на консультацію до косметолога. Подивилися ми з нею стан шкіри. Вона назначила ще дві процедури по видаленню судин. Ми подивилися, в загальному судинки вже не тріскають, але є ще почервоніння. Потім дещо під очі змінила мені догляд. І на осінь сказала, як тільки будуть закінчуватися всі компоненти по догляду, щоб я їй писала, вона мені все поміняє. На осінній догляд, там більше якісь кислоти, є щось таке, коротше, побачимо. Я ще толком не знаю. Амінокислоти, не кислоти, амінокислоти. Подивилась на мої руки, що як міняється. Поки сказала продовжувати робити скраб. Максимум 3 рази на тиждень і кремчик наносити зранку і ввечері на вологу шкіру. Ввечері після душу. Я знову сховалася, тому що ну, це неможливо. Це просто неможливо записати вам ні кусочок, ні кусочок, ні змонтувати щось. Просто мені зараз нерви здадуть. Ну і коротше, Максима теж вівторок була температура, плюс стоматолога, він мені підпиляв, зуби ніяк не встають на місце, коротше. І в середу ми мали йти в інший садочок на огляд, плюс зразу на адаптацію, якщо нам сподобається. І Максима в середу зранку в 6 годині піднімається температура до 39, його починає рвати. Все, я не знаю, як це працює, що тільки ти йдеш в садочок або в середовище, де багато дітей, дитина контактує, і ймовірність, що вона захворіє, 98%. Рахуйте, на адаптацію з Андрієм він пішов на 2 години. Все, і захворів. В середу ми весь день, що ми робили? В нього була температура, потім я його звозила в парк, щоб він трохи відволікся. І сьогодні четвер, сьогодні ми з'їздили в парку Руру, теж, тому що він дуже попросив, плюс в нього вже сьогодні було зранку 37,5, вчора ще 39 весь день, і вночі 38, коли він засинав. Причому все так ідеально співпало, в садочок, який я хочу, другий, звільнилося місце для Максима. Лікарка без всяких претензій, аналізів, просто сказала, я вам просто так випишу дві довідки, державний садок і в платний садок, вже виписала, треба поїхати забрати. А Максим захворів. Ну, я надіюсь, він до понеділка одужає. Ще зараз ми чекаємо, поки Андрій попрацює. І маємо поїхати подивитися поле для фотосесії, щоб я могла завтра або післязавтра звозити декоратора на поле, яка буде встановлювати нам дзеркало і, можливо, арку. Якщо вам ця тематика цікава, то ви мене питайте, я вам все розкажу. Будь-яка з тих, що я розказую. Хоча я все так в суматосі зараз знімаю. Я просто вимучена, тому що дитина до мене настільки прив'язана, що я так не можу, мені потрібно... Знаєте, от кажуть, коли дитина до року, і ви відчуваєте, що вам потрібно
перепочити, що ви відчуваєте, що ви прям вже злетесь на ту дитину. От в мене зараз такий момент. Я настільки постійно з ним, не тому, що я цього хочу, а тому, що він від мене не відлипає, я не можу готувати їсти, тому що він до мене прилипає. Він зараз вже почав плакати. Я втомилась від цього. Постійно мама ти зі мною, мама то зі мною, мама все зі мною. І при тому всьому він зовсім мене не чує. Я з ним намагаюся домовитися, щоб ми послухались, ну прислухались одне до одного і зробили так, як і я хочу, так, як він хоче, знайшли якийсь щось ідеальний знаменник. Ну він навіть чути мене не хоче. Ніякі мої пропозиції, все ні. Тому маємо поїхати на поле. Потім я ще завтра йду до лікаря. Завтра з тим полем і з декоратором вирішити питання. Субота Андрій працює. Андрій ще не підшив костюм. Ну хай мене це вже не барить. Да? Все, це вже не мої проблеми. Все, я йду до дитини. Вроді би перестав плакати. Так, перестав плакати, зрозумів, що я не вийду. От, стоїть мультик, дивиться. Що сталося? Я не розумію, що сталося. Ну, нічого не сталося, а ти хочеш обніматись. Мені важко тебе на ручки брати. Синку, ти дуже важкенький, бо ти дорослий вже. Розумієш? Давай температурку поміряємо. Давай подивимося, що в тебе тут гаряченький щось. Ну от зараз по відчуттям десь 38,3-38,5. Отак по відчуттям. Ну воно на вечір йому весь час піднімається. Таким макаром може він і не поїде зі мною в поле, а я одна поїду без них двох. Але знову ж таки, він не лишиться з Андрієм вдома. Він почне йому істерику вже за півгодини, Андрій почне дзвонити. А я поїду надовго. А я поїду додому пізно, а його треба класти спати, або з маминою спати не ляже з Андрієм. Це просто не варіант, він взагалі зараз нікого не признає. Так? Нікого не признаєш, тільки маму? Отакі в нас справи. Дивіться, 38,2. Тільки що мігла, прям вгадала. Справа така. Ми поїхали дивитися поля. І я нічого на вам не засняла. От просто нічого. Я маю декілька фоток. Вставлю вам сюди. Отам от це вхід, звідки ти мені знімала, і от отут по бокам, і в ту сторону по бокам. Все, тож в саме поле ми не зайдемо. Якщо це буде норм для фотографій, то так. Знову ж таки, якщо дивитись цього ракурсу, то десь отут можна ставити фотозону, ну, типу цю арку. І більше я нічого не зазняла, тому що Максима температура. Він такий дуже в'яленький, а ми його не мали залишити, взяли з собою. Я просто, ми приїхали на локацію, чик-чик-чик подивилась на наступну чик-чик-чик і ми зразу поїхали. Ми довше їхали на локацію, ніж були на локації. І зараз ми зупинилися. І Максимко чекає, тато йому купить кавун. Максимко попросив кавун. Стоять такі дві величезні фури з кавунами, написано кавун 22 гривні. Максимко чекає, щоб тато купив кавун. Так? Тато пішов Максимчику кавун купляти. Моє серденько, послухай, казку розкажу тобі. Так люблю тебе, люблю у душі моїй спокій. Спокій, мамо. Спокійно, мама. Спокійно? Спокійно, мама, спокійно, не кіпшуй. Кексики. Там у нас є кексики. Дивись, який ти гарний. Кексики. Ну скажи чіз. Скажеш чіз на камеру? Сир. Чіз. Дякую. Apple juice.
apple juice. Хочеш сок? Сік? Сок. Сік. Саку. Соку. Секу. Суку. Ой, це було зайве. Дивись, мама має такий сік. В ньому, звісно, є цукор. Сік. Це мультифрукт. Ні. Оранж фреш. Оранж фреш. Обережно. Ми плануємо купити соковижималку. Дивися, тату кавун купив! Ого! Який тато молодець! Наш перший кавунчик. В середині серпня, ніби непогано. А от тата. Пай. Не пімозди. Він просто вп'є. Я кварок загубив. Який кавунчик. Ой, який кавунчик, ти лізеш назад. Але той кулечок, там треба все мати в кулечку, тому що він не витягнув. Ух, який кавунчик, Максим. Я люблю тебе кавунчик. Просто ще має зв'язок з природою. Я люблю кавунчика. І я люблю кавунчики. Всім привіт! Купили Максимчику сьогодні ось такий, як це сказати, пожежний участок. Fire Rescue. Там написано щось таке. Складали його дуже довго. Він був от в такій великій коробці. 47 сантиметрів написано. Інструкція просто ужасна. Ще не всі наклейки я наклеїла, бо Максим мені не дає. Ось інструкція. Інструкція чорно-біла. По ній нічого не зрозуміло. От нічого просто не зрозуміло. Ні Андрію, ні мені. Складали як могли. От серйозно. Раз Максимку вибрав, складали як могли. Взагалі, дуже прикольна така станція пожежна. Дуже якісні металеві машинки. Red Helicopter. Ставимо його. Отут є ліфт, з який опускається донизу. Так його крутити. І він опускається вниз. Туди заїжджає автомобіль. Ще десь є підставка. Йой. Все, їде кудись туди. Там підставка ще є, Максим її забираю. Так, крутим. І воно піднімається на другий поверх і на третій поверх. Оце все, це прийшлось клеїти. Мені це не подобається, що все прийшлось клеїти, але ладно вже ось. От Максим дуже хотів таке на день народження. Є ще один набір, який він дуже хоче. Ми взагалі, коли зайшли, він згадав, що він хоче бути майстром і що він хоче гараж для машин. Коли ми зайшли в магазин іграшок. А ми зайшли, тому що він хворіє, в нього був поганий настрій. І ми вже від цього втомилися, від його поганого настрою. Треба було щось і йому, щоб освіжитись. І нам, щоб перепочити на годинку. А його це вже от відволікає 1.5 години. Я вам поставила камеру, щоб знімати. Як ми його складали, але чомусь камера вимкнулась. Буквально вона, може, відзняла хвилину чи дві. От дитина так сидить, бавиться. Я ж тим часом готую вечерю. На вечерю в нас буде варена бульбочка. Максима брокколі до вареної бульбочки. Це він от малинку їв, ожинку їв. А в нас з Андрієм буде такий салат. Такий сімейний салат, грубо кажучи. Тут так, червоний перець, брокколі, такі мариновані грибочки, шампіньйони, соняшникове насіння, трошки підсмажене, сир нарізаний кусочками. І Андрій зараз ще докупить оливки або маслини і карнішончики порізні, такі маленькі огірочки. Такий салатик, сіль, перець, дуже смачний, ну і кріп. Дуже смачний, легкий, літній, от прям те, що треба, особливо як на природу. Квіточки мої ще стоять. Відео я вам ще не змонтувала. Дуже багато монтажу, прям дуже багато. Ну, не виходить в мене, не хватає мене. От я вчора була така замучена, я просто була така, як вижитий лимон. І я не хочу скаржитися, так і було.
Я була вчора просто квижити лимон, що я пішла, от мене аж навіть почало сипати прищами, бо я просто, я не висипаю, я не доїдаю, я просто ніяка. Я пішла кладати Максима спати, і мене просто вирубило. Вирубило напроч. Я спала сьогодні десь до 10 чи до 10:30. При тому, що я вчора лягла в 9. Ну і хай я заснула десь 10:50. Ну я просто заснула, і я нічого вже. Я макіяж забула стерти, я в душ не сходила, нічого. В мене пралка пралась, я взагалі про це забула. Просто в мене ніколи такого не буває, в мене совість все-таки мучає, я прокидаюсь. Дякфу. А тут я просто, я заснула і все. Хочу з вами поділитися враженнями про той сік. Хлопчики, дівчатка, тут я зрозуміла, коли монтувала, що в мене видалився кусок на хвилин так 15. І поки в процесі монтажа я ще не зрозуміла, що саме там пропало, але один з шматочків, який був наступним кадром, або десь... От в процесі, я таки не зрозуміла, куди його вставляти, тому що ну пропав. Знаєте, це отак, коли заходиш на карту пам'яті, і в тебе оці там 15:38, а потім в тебе вже починається 16:03. І от ти не знаєш, що там пропало. Або там такі приколи, там 16:03 продовження, доходить до 16:16, далі 16:27. Ти не розумієш, що сталося і куди воно зникло. Тому записую вам ще раз. Буде такий хаос трошки. Іра з майбутнього. Мені лікарка відмінила всі мої ліки. Прописала тільки лецитин, це білок, вітамін D3. Постійно його п'ю, називається він фоліо, це D3 плюс фоліо. І соки. Прописала мені сік артишоку, це новинка для мене, такого я ще ніколи не пила. Це для виведення жовчі, здається. Для покращення нормалізації функціонування печінки, поліпшення процесу жирового обміну, полегшення видалення шкідливих речовин з організму, регулюючих рівень поганого холестерину. Це те, що я вам казала, чи я вам не казала. Воно, напевно, теж видалилось, що в мене по аналізам, коли я прийшла до лікарки, повна жопа, вона каже, давай почнемо по чуть-чуть. Підвищений холестерин, оце жовч, застій жовчі, понижений цукор дуже сильно. Все, що в мене в порядку, зі всіх аналізів, які я здала, щоб ви розуміли, тільки вітамін D3. І залізо, здається, 124, але це так, дуже критично нижня норма. Але, вона сказала, відміняємо повністю всі ліки, додаємо лецитинчик, лишаємо вітамін D3 і фоліо і п'ємо ось це. Крім того, вона прописала сік обліпиховий. Це не новинка для мене, це ми часто практикуємо з Андрієм, ми п'ємо на осінь, Максимчику я можу просто розбавляти його, десь підсувати. Це дуже класно, щоб запобігти захворюванням, та, ну коротше, прикольний, кисленький. І ще одною новинкою для мене, це теж вона мені порекомендувала, це, боже, не знаю, ацеролла, сік ацеролла. Він такий самий, до речі, як обліпиховий, тільки густіший. От я його п'ю раз в день, і ось цей сік артишоку два рази в день під час їжі, це гадость рідкісна. Ну от хто любить побалуватися чистками організму, оце для людей таких підійде, тому що воно як розторопша, знаєте, як усякі є трічатки, щоб почистити організм, якщо ви їх п'єте не в таблетки купленими десь в якійсь клініці. А якщо ви самі це собі годуєте, то ви зрозумієте, от гірке, неприємне, хочеться рвати, оце воно. І я собі завела листочок, де я закреслюю, що я п'ю, що не п'ю. Сподіваюсь, в майбутньому, цьому відео або наступному, цей кадр з листочком збережеться. Якщо ні, то я вам покажу пізніше, вже в моєму теперішньому. Так, і ще лікарка мені сказала пити один раз стакан протеїну в день. Я не п'ю, тому що замість протеїну ми періодично їмо протеїнові батончики. Зараз я вам покажу наші улюблені, якщо вони є. Дуже вам пощастило. Якраз лишилося ще отаких 6 штук від Фізі. І для Максимчика ось такий протеїн ми купуємо в вигляді цукерочки. Вона йому подобається. Від Фізі там є дуже багато різних. Це можливо, якщо ви зі Львова, ви знаєте, є аптека Nutrix. От ми в Nutrix завжди обліпиховий сік купляли, і оці батончики.
Ну там взагалі там дуже багато чого ми купляли. Ми гель алоє вера завжди там купляли. До речі, от лікарка мені ще порадила пити гель алоє вера, але я його так і не замовила, і тому не п'ю. І от такі батончики. Вона казала, або протеїновий батончик, або протеїн. Оскільки я протеїн, мені не дуже заходить. Прям через силу мені легше от протеїновий батончик розділити на три частини. І за три прийоми з чаєм я його випиваю. Мені ж такий подобається рожевий і жовтенький, здається, із кокосом. Ну, вони там просто дуже різні. Вони оцей прям, знаєте, прям такий вологий, смачний, з горішком цілим лісовим. Прям от кайф, карамелька. Дуже смачно. Ну що ж, а тепер вертаємося в вашу реальність. А в мене ж сьогодні перший день, як я от п'ю це все. Цей сік артишоку. Виглядає він на колір як йод. Його треба змішувати з водичкою і після відкриття випити за 20 днів і тримати в холодильнику. Ну от ми до того пили обліпиховий сік дуже смачний, а оце на смак дуже гірке. Його хочеться випити залпом, не вдихаючи, не видихаючи. І якщо ти вдихаєш, то ще рвати хочеться. Що та аля тіпа, як пити воду з куркумою теплою, або як ви п'єте перший раз гель алоє вера, от теж рвотний рефлекс, щось непонятно, гіркувате з якимось жилистим чимось, то так сік гель алоє. Ну а це просто, як ти п'єш щось дуже-дуже гірке, концентроване, хоча воно розбавлене. Мені не сподобалось, але одна баночка, нічого страшного, тим більше це 500 мл, це на нас двох, тобто по 250 мл. Дуже сподіваюся, що воно нас врятує. Написано тримати в холодильнику до 20 днів, не більше. Сьогодні перший день, я ж табличку намалювала. У мене тут така на холодильнику табличка, що я маю перший день, другий день, от я буду закреслювати, що я маю приймати, пити і так далі. Андрій пішов в магазин докупити до салату, все решту, і будемо сідати вечеряти. Максим, звісно, вже перекусив, він з'їв купу малини, до речі, малина дуже дорога, я вам покажу. Я дала за 250 грам 105 гривень. У мене етикетка верх ногами, ну як є. Дуже дорого, дуже дорого. Але я вибирала, щоб вона була дуже хороша. І зі всієї цієї посудинки, щось тільки 4 малинки були погані, все решта добре. Але я в магазині прям перебрала, це ми в сільпо купляли. І ожину купила в сільпо, завжди купляла, була дуже солодка, зараз така кисла, як з куща рвеш. Будемо сідати їсти. Буду дивитися, що там картопля. У мене тут сік обліпиха. Стакан буду пити. У мене на сьогодні ще треба випити це. І все. Так воно виглядає. Ну то з артишоками гірше. А, ще ось це я сьогодні маю випити. Ацеролла. Ну я не буду її пити. Я, раз я п'ю обліпиху, то ацеролу я не буду пити. І в стакана води. Ну, така кисленька, смачненька. Ну і обліпиха. Все. У мене чайник на фоні, тому так. Ми їм ось цю цукерочку родину. Максим, чекай, візьму. Що включайся. Малину ми майже всю знищили. Все, що лишилось. Бо все, що я висипала, вже нема. З'їли. І йду прибирати в Максима кімнаті. Максим заснув, треба прибирати. В мене ще купу моїх жіночих справ. Подивлюся серіальчик серію 2. Буду монтувати вам відео. Побачимо, вийде чи не вийде в неділю, не знаю. Не в неділю, так в понеділок, але я прикладу максимум зусиль. І поки я буду прибирати в Максима кімнаті, дивіться, що тут в мене твориться. Я дуже давно не витирала, не мила плиту. Тому мені не подобаються отакі плити. Тому що їх мити треба. А от таку звичайну індукційну її просто протер і все. Я буду запшикувати, в мене сів.
там ти жир. Я запшикую, лишаю на годину. Потім приходжу, легенько тряпочкою протерла, протерла, все і все. І не треба сильно напрягатися. Головне, добре запшикати. Готово. До речі, ця штука пахне дуже приємно. Все, тепер ще можна оце трошки попшикати і так лишити, щоб воно собі відходило. Якось отак, це для мене чисто. Туди я кладу те, чим ми рідко користуємося. Отак приблизно я зараз все складаю. Це все, чим він бавиться на постійній основі. От в нього новинка, англійський алфавіт. Поки вивчили тільки десь 6 букв. Іменно, що він знає, коли йому там кажу «ей», і він мені її дає. «О», «пі», «к'ю». Отак. У нього інструменти для малювання і всяке таке перукарське, фен і так далі. Отак, це в нього нові пазли. На більшу кількість цих пазликів. Це його улюблені. Так виглядає ця зона. І зараз я ще сюди принесу ту його нову іграшку. Покажу вам ближче цей гараж. Отут місце для гелікоптера. І заодно так опускається ліфт, якщо крутити. Це також крутиться, щоб змінити направлення на парковку, на ліфт, на трасу. Кожна траса має свій шлагбаум. Тут іде гараж. Це шлагбаум, просто з'їзд, додатковий гараж, оце єдине, що його важко відкривати. Тут іде заправка, паркінг і ремонт. Він отак опускається, піднімається. Ось такий паркінг, така пожежна частина. Дивіться, як жир роз'їло. Бачите, майже нічого не прийдеться терти. Тряпочкою протер пару разів і все. Ще в цій кімнаті треба поприбирати. Бо тут, звісно, треш твориться. І доклеїти наклейки. На той, я не знаю, просто як це називати. Гараж, парковку, пожежна частина. Ось так вона виглядає. Він взагалі ізначально, я вам зараз покажу, що вибрав. Він захотів ось таку машину. Там була синя і була червона. Вона якби машиною робиться і розкладається теж як така, як, не знаю, як гірка, як гараж. Але потім він передумав, коли побачив це.
Я би теж на його місці передумала. Треба це прибрати і підемо з вами помиємо плитку. А я, до речі, свою норму води п'ю-п'ю. Ніяк не доп'ю, дивіться. Оце пляшка на 0,75. І я випила за весь день остільки. Просто не можу пити. І це я себе заставила. І це от я перед тим, як пити чай, зараз вип'ю оце. І тоді постараюсь ще хоча б 2 стакани. Тому що треба заставляти пити себе трохи воду. Геле малої мені легше пити. А отак просто воду я не можу. Нудить мене від просто води.